чуємо, що Ісус відповідає на запитання книжника, так? Говорячи, яка є перша заповідь. Так? Слухай, Ізраїлю. В читанні сьогодні апостол Павло говорить, щоб ми не займалися словесними змаганнями, бо це не приносить користі. Отже, якщо ми багато говоримо, означає, що ми мало слухаємо. Думаю, що саме тому Бог нам дав два вуха і тільки один рот. Любити означає слухати. Це не про говоріння. Читав недавно про одного французького поета, який жив в 1800-х роках. Він закохався в одну жінку. І 1875 рік це був, і він вирішив 1875, по-моєму, раз, чи 100 раз більше, я вже точно не пам'ятаю, написати їй листи, так? Там було тільки два слова, там було тільки декілька слів, я тебе люблю, так? І відправляв їй ці листи. І казали ці, хто цитував цю історію, так? Це дуже романтично, так, але це не про любов. Бо любов – це не лише слова. Любов – це діяти. Любов – це слухати. Любов – це вірити. Любов – це віддавати. І є дуже гарне уточнення, так, чому ми говоримо про дві заповіді цієї любові. Люби Бога свого всім серцем своїм, так, всією силою своєю. Дуже часто можна почути, що тобі важко в молитві. Ти не завжди можеш молитися так, знаєте, дехто каже, отче, що робити, я не можу так, не кожен раз, не кожен день відчуваю цей такий порив до молитви. Але молитва – це про відносини. Відносини – це зусилля, так? Часом це зусилля. Деколи мама приходить додому втомлена, ну і коли там син чи донька каже, мама, я б так з'їла твоїх улюблених млинців. Так? І мама, що робить? Ну не скаже дитині, слухай, прийди завтра з 10 до 5. Ні, встає, йде і робить, тому що любить. Так? Це про відносини. Відносини – це відповідальність. Молитва – це частина наших відносин з Богом. Вони живі, вони бувають різні. Це правда. І тому деколи не завжди ми літаємо в небесах, коли молимося, так, від цього відчуття благодаті, але це є частина нашої відповідальності. Так, коли ми входимо в цю відповідальність, ми починаємо слухати. І тоді ми можемо говорити про цю другу частину, другу заповідь любові. Люби ближнього свого, але є дуже важлива умова, як самого себе. Спочатку нам потрібно навчитися любити самого себе. І з цим я помітив, що взагалі в людей дуже велика проблема. І я не говорю про егоїзм. Егоїзм – це любов, псевдолюбов, яка не містить в собі Бога. Там, де ми не містимо в собі Бога, там, де наша любов не має в собі Бога, це переходить в стан егоїзму. Коли ж ми говоримо про це, що ми перебуваємо в відносинах з Богом, то слухаємо Його. А як ми можемо Його слухати? Можемо слухати Його через Його Слово Боже, яке читаємо, яке медитуємо. Можемо Його слухати, наприклад, через проповіді, так? Але можемо Його слухати через ближніх теж. І я не говорю тут тільки тих, хто мені подобається. Бог використовує всіх людей, так? І, можливо, часом промовляє до мене і то через того, хто мені не дуже до вподоби. Але це вміння розпізнавати, так? Слово Боже дає нам можливість бути чутливим на це, бачити, не тільки дивитись, чути, а не тільки слухати, так?
І тоді, коли я навчуся любити цю, себе цією справжньою істинною любов'ю, я зможу говорити лише тоді про любов до свого ближнього, діяльну любов. І ближнього насправді любити складніше, ніж когось там за тисячі кілометрів. Так? Маю одну знайому, яка один раз сказала: знаєш, за що я люблю свою свекруху? Я кажу: за що? Вона каже: за те, що вона живе за 600 кілометрів від мене. Так? І це не про те. Того, хто на відстані, любити нам легко. Але от любити когось зі його вадами, з його плюсами і з його мінусами, це виходить складніше. Можемо дратуватися через якісь буденні речі, через буденність. Я жив колись в спільноті, і там одна дівчина, яка проживала теж, то казала: мене так дратує, називаємо її Вікторія, бо вона ніколи не вижимає губку після себе, коли миє посуду. Так? Але це буденність. З часом, коли вона перебувала більше в Бозі, більше в молитві, вона навчилася любити цю Вікторію навіть через призму невижатої губки. Це дуже важливо, так? Деталі важливі. Коли ми дивимося на другу особу, концентруємося не на її мінусах. Бо ми робимо з себе тоді таке сміттєве, відро для сміття. Так? У нас свої мінуси є. В цьому випадку мінус на мінус плюс не дає. В цьому випадку ми збираємо тільки мінуси. Але кожна особа має теж плюси. Коли будемо концентруватися на цих плюсах, тоді будемо збагачуватися. Тоді будемо відкриватися на ці дві заповіді Божої любові. Так? Бо, можливо, це буде спочатку виглядати нам нещиро, так? Або дивно, там, що я шукаю плюси, так себе навіть деколи примушуючи. Але з часом це Бог почне там діяти. Так? Як кажуть, кожна звичка виробляється через 21 раз. Вартує спробувати. Тоді ми будемо любити ближнього свого. В першу чергу любити себе, тому що не будемо себе робити смітник. Будемо шукати щось, щоб збагатитися в іншій особі. Можливо, якісь плюси, яких немає в мені. Будемо любити ближнього свого і Творця. Адже ж цього ближнього створив Творець. Дорогий брате та сестро, бажаю, щоб ми навчилися, дивлячись в очі кожної людини, шукати Бога. Коли ти дивишся в очі того, хто стоїть поряд, задай собі запитання: Господи, ти тут? Який ти прекрасний, як Творець? І ти побачиш, як Його любов наповнить тебе. Амінь.